гарна сонячна погода і моя донечка Оленка виходить заміж. We stand here today, together as one. You brighten my days, just like the sun. When everything round is like stormy weather, we always survive, cause we're in this together. Ось і прийшов день, до якого ми йшли разом вже більше 2 років. Мій коханий, люблячий, ніжний, милий, спокійний. You're here to stay, deep in my heart. They say that we couldn't, but we didn't make it work. And nothing could stop us, not even two different worlds. І обіцяю тобі любов. Вірність. І чесність подружню. І не залишу тебе аж до смерти. And now I'm happy I stood up for so long. Baby, this is where our story starts. Я хочу, щоб ви прожили своє життя так, щоб ваші діти гордилися своїми батьками, щоб ви побудували сім'ю, в якій панує любов, злагода і довгих вам років життя. Щоб родилися діти, щоб лунали їх дзвінки, голосочки. Нехай Матір Божа вас охороняє, а Ісус Христос здоров'я посилає.